завялиці міркує, це вечір різдвяний, а десь далеко не знає хлопчик, що сьогодні Різдво. Під снігом головку ховає, він мріє про тепло. А хто до них піде, до себе пригорне, полюбить дитя як своє. Хто піде? А дівчинки 9 років, і в неї ліжка нема. А хто до них піде, до себе пригорне, полюбить дитя як своє. Там горя тривог вже не буде, зігріє всіх дітей. А хто до них піде, до себе прийде.